Головував на засіданні транспортної комісії перший заступник міського голови Олексій Гончаренко. В роботі комісії взяли участь працівники управління ЖКГ, депутати міської ради та працівники поліції. Вкотре за останні роки обговорювали можливість встановлення вагового комплексу на в'їздах до міста, аби зупиняти вантажівки, що їдуть перевантажені. Ця пропозиція слушна та актуальна. Депутат Примак наголошував на тому, що усі ремонти доріг – це марна справа до того часу, поки ми не обмежимо рух міськими автошляхами автівок, що везуть по 40 або і більше тонн вантажу. Працівники поліції акцентували увагу, що вони фізичної можливості з облаштування пунктів контролю ваги не мають. Катастрофічно не вистачає інспекторів поліції, які мають право зупиняти авто та виписувати протоколи, коли буде зафіксовано перевищення ваги. Дехто пропонував запозичити досвід у сусідніх районах. Зокрема, подібний пункт був встановлений у місті Золотоноша. Ті віса, які є в Золотоноші, вони не працюють через те, що не досконала нормативна база. Олександр Петрович, так чи ні? Їх декілька разів виставляли, коли там зупиняли машини, які відносяться до дуже значних людей, ті віса звернули і більше вони не працювали. Не можна ними користуватися, передачі нормативні бази. Вивчіть нормативну базу. Чого ви спочатку сказали, що вивчити мене не запитував, але я дивлюся, скільки часу потратили, да? Щоб практично впусту. Вивчіть нормативну базу, зверніться в державні органи, ви теж державний орган. І своїми пропозиціями, і проханнями. Ви ще говорите неправду. Давайте тому, що це вагітка того року був мораторій на це. А зараз юридичний, хай вивчить нормативну базу. Допоможте, будь ласка. Вивчіть нормативну базу і своїми предложеннями. Складіть схему встановлення знаків. Знову ж таки, додатково повідомляю, що райдержадміністрація і районна рада також піднімали це питання для збереження дорог району. Наше місто є вузловим в транспортній схемі по маршруту доріг Н-16 і Н-01, а також дорога теж державного значення Т-24-14, бо вона зв'язує наш район із Кіровоградською областю. Да? Запропонуйте схему. Район також хотів звернутися до міста, щоб ці вагові комплекси закупити разом, поставити їх в районі Костянтинівки розв'язка. Тобто не з Києва і не з Ротмістрівки чи з Умані, а іменно в районі розв'язки. Там пересічення. Потім на в'їзді в Смілу з боку Черкас і на виїзді в сторону Кам'янки. Або на в'їзді, немає значення. Але, говорю, нормативна база, вивчіть спочатку. Там дуже серйозні вимоги до площадки для встановлення вісов. Там, значить, хто має право зупиняти. Говорили багато, і рішення було таким. Поки ми маємо можливість лише встановити забороняючі обмежувальні дорожні знаки на в'їздах у місто. Втім, водії їх можуть просто ігнорувати, а покарати їх за це немає кому. Максим Дубінський, Олег Салтиков. Спеціально для агенції «Теленовин».